того, що йому вхід на роботу в поліції. По категоріях це у нас 39 вакансій є в поліції, в групах реагування патрульної поліції 54 вакансії, це ГРПП на території області, це не патрульна поліція. В дільничних інструкторах поліції маємо 23 вакансії і в регіональній програмі 7 вакансій. Тобто люди, які готові працювати в поліції, готові нас підтримати і допомогти, ми завжди будемо раді подати руку і допомогти для того, щоб пройти в поліцію. На сьогоднішній день єдиний спосіб – це проведення конкурсу, перехід на конкурсній основі, але повірте, багато людей проходить і проблем немає ніяких. Дам цікаву цифру по некомплексу в області, що буде кого цікавити. На Тернопільському міському відділі є 15% некомплексу, в райвідділі 12%, Зборів 13%, Бережани 6%, Кожова 21%, Підгайці 26%. Велика проблема підгається. Кременці 4, в Шумську 8, в Ланіцях 12, під Волочиську 8, в Баражі 1%, півтора вільніше, досить насичено з працівниками. В Десятині 22, в Тереболі 4, в Бучичі 9, в Настерецьку 18, в Чорткові 11, в Борщові 7, в Велічівках 10 і загаломний комплект по головному управлінню національної поліції є 12%. Ми розуміли, що не завжди всі сидять в теплих кабінетах. Тобто ті, хто сидять в кабінетах, це кожен комплект 12%, але це враховуючи ще й спецпідрозділи, і спецназ, і так далі.